Ужгород став на кілька метрів чистіший. І 8 серпня у нашу студію завітає Ангеліна Трушевська і розкаже про акцію, яка відбулася в нашому місті – «Дихаючий Ужгород». Яна, танцюй та сортуй, адже до нас завтра завітає Ольга Бесага, і ми поговоримо про еко-вечірку, яка відбудеться незабаром. А також важливо пам'ятати, що 8 серпня – Всесвітній день кішок. І до нас завітає волонтерка Вероніка Брудка, розкаже про це детальніше. Отож, завтра о 7 ранку прокидайтесь разом з нами і чекаємо вас і ваших улюбленців перед екранами.